це голова ради. Якщо хтось не війшов в цей список, будь ласка, ми зареєструємо лише тих, які є в списку. Тому що я не взяли цей список. Відповідно до порядку, який є, я мушу зареєструвати лише тих, які є в списку. Якщо хтось не попав в список, буде обрана мандатна комісія, будь ласка, заявами. Що значить обрана, якщо вже обирали людей? Комісія – це… А мандатна комісія визначає делегатом. Проведіть реєстрацію. Я провожу реєстрацію лише тих, хто є… Чекайте, Олексій, давайте ми підемо до компромісу. Компроміс такий. Ми реєструємо всіх, хто приїхав, а мандатна комісія або вона 36 затвердить, остальні будуть присутніми, або вона затвердить 60. Це питання мандатної комісії. Чекай, тихо! Чому? Тому що якщо ми зараз зареєструємо 36, то підстав мандатній комісії дообирати чи дореєструвати немає. Розумієте? Тому мандатна комісія, тільки один орган має право підтвердити повноваження делегата з'їзду. Тому давайте ми зробимо таким чином. Якщо вам треба проконсультуватися з ким? Шановні делегати, мої повноваження як керівника групи реєстрації досить такі обмежені. Звіть, будь ласка, особу, якої є повноваження. Досить такі обмежені і досить чітко розписані. Хто розписував? Я не уповноважений вести дискусії. Ви відмовляєте нам реєстрацію? У мене досить таке просто. Вислухали наші вимоги. Будь ласка, йдіть. Ми чекаємо. Я повторюю, щоб було зрозуміло. Ми реєструємо. Згідно списку, а мандатна комісія буде визначати, хто повноважений. Ми перебираємо це на себе і не будемо тут вас визнавати, якщо ви не уповноважені. Ми приїхали делегати, подаємо список. Проходимо до залу і починаємо реєструвати збори. Запрошуйте, будь ласка, уповноважений. Я думаю, ми порозумілись. Нічого, дякую. Будь ласка, запрошуйте керівника національної асоціації.